Черкасами прокотилася хвиля вуличних грабежів. Протягом останніх 2 місяців до працівників міліції почали надходити заяви громадян про скоєні злочини. Невідомі особи зривали жінок ювелірні прикраси та відбирали жіночі сумочки. Після співставлення цих фактів стало зрозуміло – за всіма незаконними діями стоять одні й ті ж особи. На території міста Черкас за період поточного року участилось на напад на жінок, на зловчого злочинці тривали золоті вироби. В ході проведення оперативного розшукового заходу було дотримано 3 особи. Один із них – водій таксі, 2 безробітних мешканців міста Черкас. Схема злочину була напрочуд простою. Таксист підвозив товаришів до вказаного ними місця і чекав, поки ті виконають свою роботу. Останні, в свою чергу, вибирали собі жертв на малолюдних вулицях. Нападники обиралися від потерпілих, які, за їхніми уявленнями, не могли дати їм відсіч, а також в той час, коли поряд не було свідків та очевидців. Окрім надання транспортних послуг, на водія покладався обов'язок здавати в ломбард награбовані дорогоцінні вироби. Отримані кошти чоловіки розподіляли між собою. Та зловмисники таки потрапили до рук правоохоронців. Грабіжники запевняють, вдаватися до таких вчинків їх змусило безробіття та брак коштів. Наразі, за даними фактами, порушено кримінальні справи за частинами 1 та 2 статті 186 «Грабіж». Злочинцям світить покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Ольга Антонюк, Віка Новини.